До нашого ефіру долучаємо Наталію Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітана першого рангу. Пані Наталію, вітаємо, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Ми так розуміємо, що усю прибережну зону від Каховської ГЕС і нижче за течією неможливо перекрити ані червоними стрічками, ані просто якось убезпечити для того, щоб люди випадково не взяли до рук той вибуховий пристрій, який залишили після себе окупанти, який змило водою. Правильно ж? Так, абсолютно. Найвпливовішим важелем тут залишається свідомість громадян і розуміння ситуації. Дійсно, вибухонебезпечна ситуація посилилась через розливи, через те, що зірвано лінію узбережжя по лівому берегу, там, де облаштовували росіяни мінно-вибухове загородження. Дуже багато різного роду боєприпасів може опинитися у воді, оскільки, нагадаю, велика вода вкрила ще й позиції росіян. І ті польові пункти боєпостачання, які вони там розгортали, і різного роду бліндажі, склади, окопи, все це опинилося під водою, і, звісно, вона вимиває звідти дуже багато різного і дуже небезпечного. В тому числі і такі міни, як ліпісток, наприклад, які дуже легкі, але дуже-дуже небезпечні і можуть цілком заплутатись в тому смітті, в тих уламках, зачепитися за ті предмети побуту, які курсують зараз акваторією. Тому дуже всіх прошу бути обережними, не торкатися тих предметів, які прибиває до узбережжя, дочекатися фахівців, поки вони обстежать, і тільки тоді вичищати прибережну смугу від сміття. Пані Наталю, звісно, що оцінити масштаби і кількість цих мін на узбережжі неможливо, але, можливо, ви розумієте і можете оцінити, скільки за часом може тривати детонація цих мін і забезпечення безпеки в Одеському регіоні, зокрема, тому що ми сьогодні спілкувалися з паном Сергієм Брачуком, каже, що одесити намагаються нині допомогти, приходять, аби розбирати це сміття на узбережжях, але, на жаль, це є небезпечно. Так, на жаль, приходять не тільки для того, щоб прибрати узбережжя, і це дійсно небезпечно. Я повторю свою тезу про те, що спочатку треба, щоб фахівці вибухотехніки перевірили, чи немає там вибухових предметів. По-друге, все одно залишається категорія громадян, які намагаються влаштувати відпочинок в зоні небезпеки, в зоні оборони фактично. Військове командування продовжує наполягати, що узбережжя не місце відпочинку цього року також. І треба це розуміти в першу чергу кожному для себе, для своєї власної безпеки. Також хочу зауважити, що по часу оцінити адекватно наразі масштаби цього вибухонебезпечного періоду дуже важко, оскільки погода погіршилась, море штормить. Наразі синоптики прогнозують ще тижневий період дощів, що може знов вплинути на рівень води і знов посилити течію, посилити шторм, і все це буде перемішуватись, в тому числі зривати якірні міни, які є в товщі моря і в глибині далі, і зіткання з цими предметами може створити ще додаткову небезпеку. Пані Наталю, я би хотів запитати, ви говорили в одному з коментарів, що першу лінію оборони окупантів змило, правильно? А скільки зараз у них там лінії оборони залишається на лівому березі? Вони облаштували декілька ліній оборони на різній глибині. Зараз внаслідок підняття води на різних ділянках від 5 до 15 кілометрів вглиб лівого берега їм довелось відтягнути свої позиції, відступити і зайняти нові рубежі. Вони продовжують наразі обстрілювати правобережжя і вже закріпившись на цих позиціях. Пару днів в них була така метушня, пов'язана з повенню, вони передислоковувались. Зараз знов спостерігаємо збільшення кількості обстрілів. Вчора дуже потужно обстріляли Херсон, саме район евакуації. І продовжують обстрілювати ті населені пункти, які приймають людей після евакуації. Тобто тих там, де збираються люди, сконцентровано так, створено такі хаби, вони намагаються туди влучити своєю артилерією. Це знов
підкреслює, що ми маємо справу з терористом, і необхідність бути дуже-дуже обережними навіть під час евакуації, не допускати таких масованих скупчень людей. Пані Наталю, як вони дізнаються про скупчення людей? Вони користуються безпілотниками, дронами, чи, можливо, в них є якісь люди, хтось з тих же ДРГ, які, напевно, все ж таки під час цього теракту намагалися потрапити на правий берег і повідомляють про, про ті місця, де триває та чи інша операція? На жаль, все набагато простіше. Звісно, вони продовжують використовувати і безпілотну розвідку, і ми продовжуємо відпрацьовувати по цих шпигунах-літунах, але також вони дуже суттєво звертають увагу на інформацію в соціальних мережах, де повідомляється, де збираються люди, куди привозиться гуманітарна допомога. Тому з цією інформацією теж треба бути дуже обережними, використовувати її вдумливо. Про евакуацію і рятувальні роботи ще на Херсонщині хочеться у вас розпитати. Так само, чи є розуміння, скільки ще можуть тривати рятувальні роботи, скільки людей потребують евакуації? І знаємо, що говорив міністр внутрішніх справ про те, що розробляється план, яким чином допомогти нашим людям на лівобережжі Херсонщини, так, на тимчасово, на жаль, окупованих територіях. Чи вдається це зараз робити? Так, звісно, цей план розробляється, певні заходи вживаються, але розголошенню вони не підлягають. Нагадаю, що це зона підконтрольна ще вогню ворога, тому дуже небезпечні всі ці операції. І звертаючись до засобів масової інформації, хочу зауважити, що якщо навіть вам відомі такі історії, наразі ви можете їх підготувати, але, будь ласка, не висвітлювати, тому що люди, звісно, хочуть подякувати і розповісти про те, як вони врятувалися з того берега, але треба пам'ятати про те, що там ще залишаються наші люди, і не наражати на небезпеку тих, хто може бути дотичний до таких операцій. А разом з тим хочу сказати, що потерпає не тільки Херсонщина, дуже великий повінь також торкнувся і миколаївських прибережних сіл вздовж річки Інгулець, вздовж річки Південний Буг. Там теж потрібна допомога, тому волонтери мають розподіляти свої зусилля, скоординовувати їх не тільки на Херсонщину, тому що там теж людям потрібна допомога, а на Херсонщині може виникнути перебір, як то кажуть. Тому тут треба розподілитися і звертатися до місцевих адміністрацій, щоб допомогли зорієнтуватися. Що стосується рятування, ще дуже багато населених пунктів знаходиться під водою, не повністю, але їх частини. І рятувальні операції ускладнюються тим, що ворог час від часу обстрілює і, знов повторюсь, посилив ці обстріли. Тому ще цілком імовірно через ось цей прогнозований тиждень дощів ситуація може ускладнитися. Створити такі прогнози і зауважити, що 2-3 дні і все буде завершено, навряд чи. Ми продовжуємо цю роботу разом з усіма силами оборони і рятувальниками. І доки ця ситуація не вирівняється, операції будуть продовжуватися. Пані Наталю, була інформація про те, що окупанти на лівому березі посилили фільтраційні заходи. В чому це і як позначається? Що саме вони роблять? Так, вони продовжують свій неймовірний психологічний, в тому числі, тиск і моральний тиск на людей, провокуючи отримувати російські паспорти і спекулюючи тим, що рятування можливо тільки для тих, у кого є російський паспорт. Вони розгорнули навіть такі пункти видачі паспортів на блокпостах, які розставили вздовж лінії зони лиха. І рятування організовується тільки за умови, якщо ви згодитесь отримати по прибуттю на цей пункт російського паспорту. Також вони вишукують людей, лояльно налаштованих до України, і намагаються перевірити все листування, весь зміст гаджетів щодо того, наскільки намагалися звернутися за допомогою до української сторони. При цьому ситуація ще ускладнена тим, що ворог не дає можливості міжнародним організаціям долучитися до рятувальних операцій.
Пані Наталю, хочеться ще обговорити про те, що нині в Чорному морі, тому що пан Сергій Брачук сьогодні в нашому ефірі говорив про те, що там 12 ворожих кораблів, надводний ракетоносій, можливий залп 8 калібрів. Розкажіть, будь ласка, про це, про оперативну ситуацію. Чи може ворог обстріляти Україну в день, ось зараз зранку, а не традиційно, як для них є вночі? Так, корабельне угруповання постійно маневрує і змінюється його загальний склад. Наразі в Чорному морі зафіксовано 10 кораблів, серед яких один фрегат споряджений 8 калібрами. Це ракетоносій надводний, який готовий до застосування і курсує вздовж району пуску. Це говорить про те, що вони намагаються тиснути на нас і натякають на імовірність ракетної атаки. Якщо попередня ніч була порівняно спокійною і не було так потужно насичено повітряними тривогами, як до цього, то це не говорить про те, що вони відмовились від атак. Наразі погода в нашому регіоні, в нашій зоні відповідальності погіршилась, є попередження про шторм, і це може вплинути на здатність ракетоносія залучатися, хоча наразі шторм не такий потужний, 2-3 бали для них це не критично. Але присутність ракетоносія – це в першу чергу психологічний тиск і підвищення рівню ракетної загрози. Треба бути свідомими і стежити також за активністю ворожої авіації, тому що, як правило, вони працюють скоординовано. Хоча, якщо згадати удар по Умані, ворог використав ракети морського базування абсолютно автономно. І, до речі, якраз те, що стосується пори доби, не прив'язуючись до конкретно нічного часу. Але, скоріш за все, імовірніше за все, ракетні атаки все ж таки будуть продовжуватись саме в нічний час. Так, будьмо обережними і реагуємо на сигнали повітряної тривоги. Пані Наталю, я дякую вам за те, що долучилися і були з нами в ефірі. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на зв'язку.